Покупці не дотримуються дистанції, не носять маски, а співробітники ТРЦ та магазинів не слідкують за цим. Такі найчастіші порушення правил карантину у місцях торгівлі та відпочинку на Дніпропетровщині. А щоб такого не було, слідкують інспектори Держпродспоживслужби. На одному із таких рейдів були і наші журналісти. Цього разу перевіряли два найбільші торгівельно-розважальні центри Дніпра. Продавці і покупці без масок. Масочку одягаємо. Ще й огризаються. Ви порекомендували молодому чоловіку одягнути маску? Це маска вийде. А хто вам таке сказав? Написано. Де? Ми упаковки відкладаємо. А дехто ховається. Ми маємо право знімати. Ми знаходимося в громадському місці. Я не буду з вами розмовляти. Ми змушені будемо викликати поліцію. Берегтися від коронавірусу багатьом набридло. А чому ви без маски в громадському місці? Задумалися свою. А то посняли, зараз вже будемо виходити. Та й співробітники деяких супермаркетів за відвідувачами не надто слідкують. Підвищилася зараз захворюваність в Україні. І ми посилили контроль Держпродспоживслужба і на вихідних, і у святкові дні щодо дотримання протиепідемічних заходів. Зараз ми бачимо у вас порушення грубі. Це недотримання соціальної дистанції на касах і обслуговування відвідувачів без масок. Щоразу попередження та штрафи. Люди зовсім розслабилися, говорить спеціалістка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева. Від початку 2021 року вони перевірили майже 10 тисяч підприємців. Знайшли приблизно 1300 порушників. Оштрафували понад 300. Реагують, можна сказати, навіть неадекватно на такі перевірки. Вони не розуміють, що елементарне виконання протиепідемічних заходів, елементарне дотримання правил особистої гігієни, носіння засобів індивідуального захисту може убезпечити як працівників власне закладу, так і відвідувачів. Ганяти порушників Держпродспоживслужба збирається щоденно. І на свята, і у будні. Аби Дніпропетровщина не опинилася у червоній зоні. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».